поворотах. І м'яч сітці воріт. Гарне виконання від Суворова. Буде бити по воротах.
І... І... Не виходить ударниці швидко перейти від оборони до атаки. Дальній удар і м'яч влітає. Ну красень, ну як же ж так, Юрій Квашук. Просто браво. 4-3 стає рахунок в матчі. Олінковський забігання по правому флангу, скидує в центр на Лучика, Лучик собі під удар, під страхові, з лівої ноги, і який сейв від голкіпера антихайпа, гарний удар від Лучика. Олінковський забігання по правому флангу, скидує в центр на Лучика, Лучик собі під удар. Яршевець кидає на Нікітюка, гарно Нікітю корпус підставляє, проходить по флангу. Нікіта обіграє одного захисника, іншого удар, і це гол. СНВ зрівнює рахунок 1-1. Гарні дії Нікітюка. Яршевець кидає на Нікітюка, гарно Нікітю корпус підставляє, проходить по флангу. Нікіта обіграє одного захисника. З ним бореться. Скуратов скидає на Магулу. Магула вдав по поворотам. Який гарні дії від голкіпера команди СНВ. З ним бореться. Скуратов скидає на Магулу. Бо м'яч приймати, обробляти. Гордєєв. Передача далі. Хазроб залишається в атаці. Удар в дальній кут. 3-1. Шедевр насправді. Під дальню стійку влітає м'яч. Рахунок стає 3-1. Хазроб залишається в атаці. Удар в дальній кут. 3-1. Шедевр насправді. Під... Хазроб залишається в атаці. Удар в дальній кут. 3-1. Шедевр насправді. Подача в штрафний майданчик. Помилка на виході голкіпера і виймає. Хелзроп забиває, виходить вперед. І після того, як помиляється голкіпер на 19.
Залишається з м'ячем господарі поля. Ударна позиція. Хороший соковитий удар, але рятує епізод голкіпер. Залишається з м'ячем господарі поля. Виглядає більш збалансовано в атаці. Штрафно внимательно! А от і м'яч ось Сіціворіт забиває таки Хелзроп. От тільки я про це говорив, що більш змістовніше виглядає Хелзроп в атаці. І одразу таки досягає бажаного команда господарів поля. 2-1 стає рахунок на 36-й хвилині. Все менше і менше часу. Залишається.